მშვიდობისა, ისმის ხო მიკროფონში. Ორი დღეა ტექნიკასთან გვაქვს ჭიდილი. Იმედია დღეს არ გვიღალატებს ტექნიკა და თამთას ჩართვას მოვახერხებთ. დღეს ჩვენ ქალების ხმაზე ვილაპარაკებთ ომის პერიოდში და ოთხი ავტორი გვეყოლება. ვინც ჩვენ წაგვიკითხავს თავის ტექსტებს და დაუსვამს შეკითხვებს ამ თემაზე. ეს არის ორი უკრაინელი კოლეგა, იაკივა და ჰელენა კურკი და ორი ქართველი ავტორი, ეკატერინე ტოგონიძე და თამთა მელაშვილი. სამწუხაროდ თამთა მელაშვილმა ვერ მოახერხა ჩამოსვლა ბათუმში, ამიტომ ის ჩაგვერთვება. Და რადგანაც მასაც პრობლემა აქვს ინტერნეტის რაჭაში, სადაც ახლა ის არის, ამიტომ პირველი იქნება თამთა, ვისაც მოუსმენთ, უბრალოდ პირველი იქნება თამთას ტექსტი, რომელსაც მოვისმენთ და შემდეგ გვექნება საშუალება, რომ თამთას გავესაუბროთ, ხოლო შემდეგ უკვე ჩვენს სტუმრებს აქ. თამთა მელაშვილი, მე მგონი, ყველასთვის ცნობილი ავტორია. ჩვენ ვისაუბრებთ მის წიგნზე, რომელსაც ჰქვია გათვლა და რომელიც არის სწორედ ამ თემაზე. ამ წიგნიდან ნაწყვეტს წაიკითხავს მერი ნაკაშიძე. ამიტომ მოусმინოთ ჯერ მერის და მერე იმედი მაქვს, რომ თამთას ჩართვაც გამოგვივა. მოგესალმებით. ოთხ შაბათი. Дедам тква, рцяга. Мама сказала. Немає вже молока, тому плаче. Вона не має вже молока, тому плаче, сказала я Нінцо. Що будеш робити, сказала Нінцо. Гвалісія не знову, іншого виходу немає. Шарпала клямку хвіртки. Вчора у неї були судоми, сказала я, від румсення. Потім я знову поклала її в рот пальці, замочені у вині. Потім знову заснула. Кажу я тобі, аптека Гвалісіан є виходом. Маємо то зробити. Вона мене вб'є. Сказала я, мене нудило, помре та дитина, і нехай тоді каже твоя мати, що Бог ангелів забирає до себе, сказала Нінцо. Голос у неї став кволим. Не богохульствуй, сказала я. Чому ви обидві, мати та дитина, такі дебіли? Я рукою притиснула руку. Нінцо на клямці хвіртки. Припини, дратує мене цей звук. Та вже, Нінцо забрала руку з клямки. Хіба не знаєш, якою вона є? Сказала я. Годину проклинала мене через чай та макарони, вкрадені з магазину манани. Ова, сказала Нінцо, знову схопилася за клямку. Як здогадалася? Ти що, не знала їй, не сказала їй, що це дали жінки з гуманітарки? Та, сказала я, але забула відірвати цінники. Чому ти така дебілка? Чому? Та відступив вже клямку. Відпусти вже клямку, ти теж відпусти, спочатку ти відпусти. Та вже. Якийсь час ми стояли мовчки, дивилися одна на одну. Заходь і разом вийдемо, сказала Нінцо, відвела очі від мене. У дворі сидів Заура, дивився в один бік. Був одягнений у старий піджак. Все сміття на нього начіпляв, воно висіло на грудях. Дивися, хіба він не йобнутий, сказала Нінцо. Ось так, з цими медалями сидить цілий день. Дивися, як ходить, сказав Заура. Паскудою росте вона, і ти ростеш паскудою, а її бабця ось помирає в кімнаті. Дідусю, сказала Нінцо, іди до хати, ти ж бачиш, вони літають. Про всяк випадок. Ех, сказав Заура, подивися в інший бік. Нінцо викопала землю для квітів, я почала притоптувати її. Переодягнувся і вийду, сказала Нінцо. Її бабуся помирає, повторив Заура. Я не відповів. Що це за війна, сказав Заура. Це не війна, ні з цього боку, ті з того боку, а посередині нічого. Відкриють коридор, сказала я. Що відкриють? Хто сказав? Та який коридор? Так, сказали, промовила я. Сказав батько моїй однокласниці. Ех, сказав Заура, не відкриють, ось побачиш, вони нас винищать. Відкриють, сказала я, батько моїй однокласниці, сказав. Цими днями відкриють. Батько моїй однокласниці, сказав Заура. Обличчя в нього скривилося. Облиш ту землю, вони так літають. Глянув вверх. Так, так то як, сказала я. Так, вони нас винищать. Та ну, сказала я, до цього часу би винищили. От скажи мені, дівча, сказав Заура, мені більше можна вірити, чи батькові каліці твої однокласниці? Батькові моїй однокласниці, сказала я. Ех, сказав Заура, замовки. Гей, виходьмо, сказала Нінцо, двері за спиною закрила. В якусь синю
в сукню була одягнена. «Краде в мене тютюн», – ця паскуда сказав Заура. Крикнув навздогін. Ніцо нібито не почула. Пропустила повз вуха, дивилася на сукню. «Дивися, як круто! Крихітко, але я ті кишені розшила». Вона взяла за поділ війнуленим. Потім я впізнала. «Крадію», – сказала я. «Крадію, дай собі спокій», – сказала Ніцо. Махнула рукою. «Я ж сказала не брати. Крадію. Скільки разів сказати тобі не брати? Не починай вже», – сказала Ніцо. «Крадіжка з мертвою – то не крадіжка. Зрозумій раз і назавжди. Звідки знаєш, що вона мертва? Звідки знаєш?» «Не знаю», – сказала Ніцо. «Я знаю одну її закинуту хату, знаю вже так, що можеш завести мене із зав'язаними очима. І припини вже, дістало». «Добре», – сказала я. «Добре, добре», – сказала Ніцо. «Через деякий час більше справді нічого вже не візьму». «Там-то вітаємо вас. Ви знаходитеся в Раджі зараз. Не чуємо голос там-то. Чи чуєте нас?» «Чую вас, і ви, мабуть, чуєте мене. Так, чуємо. Дуже дякуємо. Дякуємо, що долучаєтеся до цього вечора. Шкода, що ви не знаходитеся зараз тут. Чи чуєте мене зараз? Чи почули ви, що ми сказали?» «Там та чи чуєте нас?» «Ми чуємо, як народилася ідея написати цю книгу. У 2011 році написана ця книга. Це про дві подружки, 13-річні. Вони, власне, є подружками, і це той період, коли відбувається війна. Тут не згадується ані Абхазія, ані саме Чабло. Невідомо, про яку війну йдеться, невідомо, про який рік йдеться. Узагальненою є тема війни. І війна тут розглядається як загальна подія. Хочемо сказати, щоб тамта сказала нам, у 2013 році, через 3 роки після війни саме Чабло, як народилася ідея написати цю книгу. Якщо вона почула, звичайно, наше запитання. Вітаю ще раз. Сподіваюся, що мій голос чути. Я, що головне, почула запитання. Ця книга, я би хотіла забути цю книгу, незважаючи на те, що це моя книга, я би хотіла, що те, що там відбувається, сподіваюся, що я колись настане час, коли ця книга і ця тема не буде вже актуальною. Про війну, хоча я розумію, що люди по-різному протистоять війні, і те, що залишається нам, авторам, це слово, і саме це слово стало у 2011 році, 2010-му я написала цю книгу. Ця книга стала формою, проявом мого протесту. Як громадянка Грузії. Це була злість, розпач, можна сказати, яку, власне, ці відчуття мали з 2008 року, хоча до того теж були війни в Грузії, і починаючи з мого дитинства, це все, мабуть, акумулювалося в мені, і от, власне, потім отримало це все таку форму, і народилася книга. Я думаю, що я відповіла на запитання. Персонажам цієї книги 13 років. Мабуть, вам було приблизно 13 років, коли в Абхазії була війна. Але книга написана через 3 роки після війни в Південній Осетії.
Як ви осмислили? Я розумію, що ви не згадуєте то ані Абхазію, ані саме Чабло. Ви розглядаєте війну як подію тут в цій книзі. Ніхто не має пережити таку подію, ані 13-річні дівчата, ані ніхто інший. Я впевнена, переконана, що 13-річної тамти знайшли власне місце, осмислені ці відчуття, потім передані от в вашій книзі. Я права чи помиляюся? Ні, ви покажете правду. Ці паралелі насправді я не вловила сама. Приблизно 13 років було мені, коли почалася війна в Абхазії. І незважаючи на те, що особисто я біль і катастрофи, болі катастрофи я не відчула на собі війни в Абхазії, все одно я, вся Грузія, у всій Грузії був такий контекст і була така ситуація, що я відчувала війну. І насправді всюди так було, я переконана. Про який куточок ви мене говорили, де б не жила людина, всі відчуваються. І всі переживають до кінця. Коли запитували, переважно в європейських країнах, як ви відчули, пережили це все на собі, я казала, що я не відчула так на собі. Фізично, можливо, не пережила. Але у всіх інших аспектах я пережила цю війну. Дуже давно це питання залишалося дуже дивним питанням для мене. Хоча відповідь є, мабуть, такою, що неможливо в нашому регіоні, принаймні, в наших країнах. Дослідженням неможливо написати про війну. Ми знаємо, що таке війна, і ми пережили це. Дуже дякуємо. Наскільки ми відчули фізично, наскільки це торкнулося нас, як воно працювалося всередині. Війна, яка торкнулася всіх. Потім поспілкуємося про процес ЕКО, але до того часу у нас є дві гості з України, два автори. На відміну від авторів, які представлені тут, їхні тексти, які представлені тут, створені, власне, в період війни. Це поезія і проза Галини, написано у формі щоденників, які написані саме в цих роках, коли ми всі дивилися по телевізору, що відбувалося в Україні. Тому ця нова перспектива і передача безпосередньо відчуттів. Тому я хочу попросити зараз Діану прочитати тексти Галини. І після цього поспілкуємося з автором, з авторкою. Галина почне українською, і після цього Діана продовжить. Тіло війни замість щоденника. 25 лютого. Оздо отхід Геберуалі. Кава цілями углише сакреп пункчі. Кітев каргіром, ола перед саджіру ертад гілас іхо. Великі картонні коробці з написом «Азов». Ми не знали, чи йому скажуть залишитися, чи відпустять ще на кілька днів додому. Був такий пронизливий вітер, що довелося зайти в супермаркет неподалік від частини. Мала надію, що раптом ще відпустять. Очі були сухі й червоні, ніби перепрацювалася за компом.
Між порожніх полиць ходило кілька таких самих жінок із червоними сухими очима. Гавациле меугле шесакреб мунчи. Кидев карги ром олапери раца чиро ерт адгилас иго дид муқавс хучи зарзарит азови. Чен ар вицодит мас этодне дарчие ту кидев рандениме дгит гаушвебнен сахлши. Исети гамчоли кари иго нацилисган шори ахло супермаркетчи шесла могвицея. Чер кидев вимедовнебдит икнеб гамоушван метки. Твалеби мшрали да цители мконда титкос комтан мушаобит давигалео. Царил таруеб шорис рандениме амнаери кали дадиода. Цители мшрали твалебит. Шесакреби пунктис махлоблат гулганг мирулеби. Верцертан дала паракеба веркаупете. Кмарма дамирека да мита. Чоловік позвонив, сказав, не чекати, виїжджають ще сьогодні. Відстань до найближчої зупинки ставалася гігантською. Біля зупинки жінка з лодки продавала померзлі мандарини. Завила повітряна тривога. Жінка замешталася. Але ящиків із мандаринами не покинула. Я за них головою відповідаю. Так ми і стояли посеред міста за кілька сотень метрів від найближчих панельок, у яких не мало сенсу ховатися. Був другий день війни. 26 лютого. Дзвонять друзі з-за кордону. Кажуть, що прихистять, просять, щоб виїжджала. Зворушує, але ні. Малих дітей у мене нема. Усі мої тут. Чоловік, син, батьки, бабуся, вони нікуди не поїдуть, навіть якби ворог дійшов сюди. І я не поїду. Будинок, здається, спорожнів. Зустріла в під'їзді сусіда, він десь віку мого батька, але тримається бадьоро. Будемо захищатися, питаю. Будемо, в нас є лопата, каже напівжартома. Хотіла сказати, що в мене теж є лопата в коридорі. І сокира біля ліжка. Ну-ну, озброєні до зубів. Підвал хтось притягнув розкладачку і вкрутив яскравішу лампочку. Кожен готується по-своєму. 27 лютого. Сьогодні мені подзвонило кілька друзів, таких давніх, що я вже й не думала, що вони досі мають мій номер. Нібито між іншим. Один на Київщині, один дорогою на Донеччину, один звідкись із Чернігівщини. Жоден не конкретизував, де точніше. Війна ж так ніби хвалилися, що не відсиджуються. Бадьору побажала удачі, потім довго плакала, бо насправді так, ніби прощалися. Сказати, що це ці щоденники починаються з другого дня війни. В одному місці ви пишете, що ви боїтеся забути. І саме тому, що ви боїтеся, ми, мабуть, почали писати. Чи це була мотивацією, що в ці складні дні, коли було дуже багато клопотів, було багато турбот, чому ви почали писати? Тільки через те, щоб не забути, якось описати ці події. Чи тому, що якось полегшити для себе сприйняття всього, що відбувалося навколо вас? Мадлоба. Це насправді... Якщо бути чесною, я те, що відбувалося в перші кілька днів війни, записала не в ці дні, я записала це під кінець першого тижня. Я просто дуже добре пам'ятала ці дні, і коли моя пам'ять вже була настільки переповнена, я зрозуміла, що я мушу зафіксувати це, бо я просто не маю куди записувати
в оперативку пам'яті, в оперативну пам'ять мені більше не поміщається нічого з нових вражень. І одна з мотивацій, дійсно, це був момент не забути. Другий спосіб був такий, що коли ти пишеш, напевно, цей спосіб працює в багатьох людей, які працюють зі словом. Коли ти пишеш, ти віддаєш слово десь на папір, ти його зафіксував, і ти його не мусиш більше тримати в голові. Тобто це був теж такий важливий момент. А це, як я вже казала, був дуже насичений час і доводилося дуже багато робити. І я навіть не знаю, насправді, чим це було мотивоване. Це якийсь був внутрішній відрух записувати. Я, напевно, не робила цього аж настільки свідомо. Я не пам'ятаю себе в цей період. Наскільки мої рішення, наскільки те, що я робила, було усвідомленим, десь якесь таке було відчуття такої замороженості, напевно. І сам технікіс проблема, а ту рахтеба. Гарінулі, хох, велапе. Тен амбоб, тасеве, ам дріуреб, шіром, калеб. Ertiyor. Эсари украинули, эсари картули, ха? Я повторю своє запитання. Ви в одному в місці в тих щоденних кажете, що жінки були за спиною війни. У спинь. Чи є оцей опис перебування за спиною? Частково, чи є це? Саме це місце стосується, тому що нема в мене. Це в спині. Перебування в спині. Це теж, оце ж означає те, що спина це те, що стоїть, так, за спиною. Люди стоять на лінії фронту, а є люди, котрі підтримують їх, допомагають їм, щоб ті люди вели війну, так, боролися. Це мається на увазі. В тилу, так. Тобто за спиною, це в тилу. Так, це було таке дуже міцне відчуття. Я його пам'ятаю ще, до речі, з 2014 року, бо так сталося, що мій чоловік воював і в 14-му, і в 15-му. Для мене війна почалася набагато раніше. І, відповідно, оце я пригадую, коли я в 15-му і в 16-му році їздила на лінію розмежування з виступами, я пам'ятаю це відчуття, коли повертаєшся назад і розумієш оцю різницю між місцем війни і тим, тою частиною України, де війни не відчувається. Але вона є в твоїй країні. І оце відчуття цього тилу, який не задіяний, який не помагає, який дуже довгий час ігнорує просто те, що десь з краю відбувається війна,
Це дуже таке дивне відчуття, якого мені не хотілося в цій, коли вже почалась гостра фаза війни, ми не могли сидіти і не брати в цьому участі. Тобто від тилу дуже багато залежить. Дуже багато залежить, що відбувається вдома, що відбувається на тих територіях, де нема безпосередньо бойових дій. І це насправді дозволяє всім разом якось оце переживати. Тобто кожен вкладається в це наскільки може. І дуже на початку було важко зрозуміти, хто з нас чим може краще вкластися. Чи воювати, чи забезпечувати, бути волонтером, наприклад, чи працювати десь з інформацією, інформувати, чи писати вірші, чи писати прозу, чи фіксувати щось. Тому що в перший момент здавалося, що література – це щось другорядне щодо того, що ти можеш робити в цій ситуації, що література не є такою необхідною і важливою. Це ми вже потім дійшли до того, що це насправді дуже важливий момент. Згадали 2014 рік. Після 2014 року, навіть тоді, не можна, звичайно, це порівнювати з цими подіями. Ми навіть вчора говорили про це. Але у 2014 році також ви писали щоденники. Чи мали таке ж саме відчуття, що це все має бути описано? І в першу чергу, ви самі не маєте забути ці важливі деталі, а також треба поділитися цим всім з іншими людьми. Справді, після 2014 року було набагато більше відчуття, що нас не чують і не розуміють назовні. Хоча, якщо подивитися за статистикою, з 2014 року на війні в Україні по 2022, 24 лютого на війні загинуло 13 тисяч військових. Це майже стільки, скільки загинуло в часі активної фази. Але це просто було розтягнуте на 8 років цієї такої незрозумілої війни, яка називалася там спецоперацією, чи антитерористичною операцією. І, відповідно, це була трохи інша ситуація. Але насправді, напевно, я так думаю, що людина, яка працює зі словом, вона має свої інструменти для того, щоб це все фіксувати. І, можливо, якби я була оператором, якби я знімала, я би теж їхала туди і знімала. Мені важливо було, коли я туди їздила, мені важливо було побачити, як воно виглядає зблизька. Мені важливо було відчути, що відчувають люди, будучи там. Я розумію, що я не могла відчути їхнього досвіду один до одного. Я розумію, що навіть досвіду свого чоловіка, який воював, я не можу відчути повністю, тому що є та частина в кожному досвіді, де людина не може поділитися своїм досвідом. Є значний відсоток цього. Але записувати треба, бо чим частіше ми повторюємо нашу історію про якісь події, і якщо вони повторюються усно, ми вибираємо найбезпечнішу версію, ми вибираємо найефективнішу якусь версію, скажімо, найкрасивішу, найефектнішу. Але насправді правда полягає якраз в цих нерівностях оповіді. Правда полягає в тому, навіть як ти сам цю оповідь будуєш, в тому, які неузгодженості з'являються в твоїй мові. Тому що, от, власне, оце мені важливо, мені йшлося про те, що стиль цього щоденника, він не зроблений як повноцінний текст. Він дуже часто уривчастий і дуже такий нелітературний абсолютно. Ви прекрасно робите це в ваших щоденниках. Хочу прочитати одну фразу. Ви не прочитали цей уривок. Використовувати ресурси, взяті з майбутнього. І війна бере в борг, так, позичить щось в майбутнього. Ця фраза, яка найбільше залишилася для мене, власне, з ваших щоденників, дуже дякуємо вам за це. Я не знаю, як ви дивитеся на основі цих щоденників. Чи можна більший
більше за обсягом твір зробити, і чи плануєте? Якщо плануєте, то ми бажаємо вам успіху в цьому. Дякую. Ми переходимо до Екі. Хочу представити її книжку. «Ти вдома», яку я переконана, багато хто прочитав. Дуже великі враження, власне, я отримала після прочитання цієї книги. У 2020 році написана ця книга. І написання цієї книги після багатьох років після війни. Ця війна, власне, про війну в Абхазії. Незважаючи на те, що у 2008 році, так само як тамта, Ека і тамта з одного покоління, мабуть, вже були так враження накопичені щодо війни в Абхазії, і вже відбулася і в тому числі війна 2008 року. І в цій книзі яка має епіграфом дуже цікаві слова, люди діляться на дві групи, на тих, хто пройшов війну, і на тих, хто не пройшов війну, хоча серед них є також інші підвісні мости, прокладені між війною та миром, гойдалки часу. Я обов'язково запитаю в Екі, що вона має на увазі в цьому реченні, але хочу Мері попросити, щоб вона прочитала нам уривок з цього. Мабуть, коліна в неї ще більше ослабли, інакше до чого можна приписати збільшену за ніч вагу зголодованого немовляти. Маля, яке перетворилося на кам'яну брилу, ще м'яке. Певно, ось-ось розійшлися і душа, і тіло. Ні, зовсім трохи спізнилася. Набагато менше, ніж в день землетрусу в Габі. Дивна студінь охоплює її руки, і раптом на обличчі дитини бачить щось таке, що не може відобразити жоден видимий штрих, жоден видимий контур, не може викрити. Неможливо вловити цю зміну, не можеш пізнати, яка риса відозмінилася, яка клітина виродилася, яка зрадила тебе, припинила битися, припинила гонитву, іти крок за кроком, за часом і полишила тебе. Побачити цю невидиму зміну і незбагнену порожнечу може лише покинута людина, покинута всім, навіть Богом. Нія стрімко падає на землю, ніби ґрунт притягнув її до себе і вмить затягнув. Вона торкається до обличчя дитини, бере в руки її пальчики, щоку об щічку притискає. Прислуховується до дихання, шукає серцебиття, щось благає, вимолює, гомонить. Хіба не знаєш, що в руках тримає ляльку, хоча мертвий теж є лялькою. А ким є людина, яка залишилася без душі? Лялькою є її фігура, по якій викроєна матерія, муляж її форми та розміру. Лялькою є також Габріела із закритими очима, із безжиттєво опущеними руками, із обвислими без функцій ногами, з похиленою головою, закоченими очима, з гаслим існуванням і з отлілим життям. Нія знає, що тримає в руках неживий предмет, але не хоче повірити. Вперто є психіка людини, скаже «ні». І бозна, коли відступиться від свого слова. Нія не хоче припустити, що в неї вже нема дитини. Дивиться на маленькі прозорі повіки, безпомічно роз'явлений рот, застиглу міміку і незначні ознаки життя на волосся, на нігті, що досі ростуть. Дивиться і думає, як зараз Габріела? Ще спить?
Чи прокинеться колись? Звідки їй знати, що ось зараз, в ці хвилини, Габі жива? Хто гарантує? Можливо, їй знову стало погано? Якщо їй погано, значить жива. Мертвим погано вже не стає. Блаженні мертві. Може, вже не змогли врятувати її? Ні, дивиться то туди, то сюди. Може, Габі вже не змогла знайти вихід з лабіринту сну і здалася? Ні. Вперто повторює психіка. Стривай, не покидай мене. Ніест струмляє цицьку в рот єляльці, разом зі сльозами тисне на молоко. Із молочних волос, що втратили функцію, вивергається остання запізніла порція. На сукні видніється заздалегідь промокле, просякнуте молоком декольте. Ніє замість штучного дихання всемогучим молозивом хоче привести до тями дитину. Так намагається повернути у неї душу, вдихнути її в дитину. Адже одного разу вона зуміла, подарувала їй життя, народила, породила, виростила. Чому це зараз неможливо? Чому Бог не слухає матір? Чому нехтує її волю, прохання, благання? Ні, гляне на переселенців, котрі нещасно перебирають ногами. Як вони, спершись на тростини, прокладають собі шлях до спасіння? Чому ми такі безпомічні? Дитина вже не їсть, вона нерухома, наче лялька, вже давно мертва. Ні, впирається психіка. Це останнє попередження захисного механізму. Скільки разів так зблідла, скільки разів перемерзла, обмерзали маленькі ніжки та рученята. Почувалася погано, була хвора, не дуже, як одна неповоротка мить віддаляючи наближає життя і смерть. Як може живий в ту хвилину бути мертвим зараз? Що таке ця мить? Це менше за мить, мікромить, що і без того затримується від видиху людини до вдиху, від одного удару серця до іншого. Хіба щось ламається у цей найкоротший проміжок часу? Це ж не означає, що вже кінець. Серце знову вдарить, наче гонг, і продовжиться дихання, правда ж? Тепер ця незначна пауза має перетворитися на вічність. У цій затриманні мікромиті маємо залишитися назавжди. Це має тривати навіки вічні? Це смерть? Ні, дивиться на дитину, вже не плаче. Ще не намагається загріти її. Яка попросимо вас продовжити. Ви кажете, що є відмінності, хто пройшов війну і хто не пройшов війну. Я казала, коли перед тим, як ми починали цю розмову, що головним посилом цього тексту є, незважаючи на те, що є люди, котрі пройшли і не пройшли війну, все одно всіх це стосується, незважаючи, немає значення, чи фізично це з тебе торкнулося, чи ні. Це всіх стосується, незважаючи на те, чи ми усвідомили це, чи не усвідомили. Можливо, все життя пройде так, що ми не усвідомили, що це торкнулося нас. І, можливо, якась інша історія покаже нам, що так само торкнулася війна нас, так само, як і ті, що безпосередньо воювали. Ძალიან ზუსტი მთავარი ხაზი წამოწიეთ ჩემი წიგნიდან. ეს წიგნი ალბათ საუბრობს სწორედ იმაზე, გრძნობ თუ ვერა, ხედავ თუ ვერა ამ ძალიან დიდ ანაბეჭდს შენს სულზე, ის მაინც არსებობს შენში, თუმცა რა თქმა უნდა სულ ერთი არ არის, რა დოზით შეგეხო ეს ყველაფერი და რამდენად გახდი ამ ყველაფრის მონაწილე, გადაგხდა თუ არა ომი თავს. თქვენ დასაწყისში ახსენეთ, რომ ეს არის ომის შემდეგ 27 წლის შემდეგ, 30 წლის შემდეგ დაწერილი წიგნი, რადგან თქვა 2008 წელი ამ დროს კიდე უფრო გააზრებულად მოხდა ეს ყველაფერი, თუმცა უფრო ხანმოკლე იყო, კიდე უფრო გაუგებარი ჩვენთვის. Და რომ გისმენდით, უცებ მომეჩვენა, რომ ომის შემდეგ 30 წლის შემდეგ კი არ არის დაწერილი, ომამდე 2 წლით ადრეა დაწერილი. ამ წუთას ისეთ წერტილში ვდგავართ, რომ ჩემთვის ათვლის წერტილმა სხვაგან გადაიწია და ერთი წამით მეგონა, რომ არა, პირიქით, ეს არის წინასწარ სამწუხარო წინასწარ დაწერილი წიგნი და ქართულ ლიტერატურაში გასაოცრად ბევრმა ნაწარმოებმა მოიყარა თავი ზუსტად ომამდე 1, 2, 3 წლით ადრე. შეიქმნა ძალიან ბევრი საინტერესო რომანი, ბევრი საინტერესო
პროზაული ნაწარმოები და ეს არის ალბათ ის რაღაცა ესეთი ცოტა სახელდაურქმეველი შეგრძნება, რომელიც ადამიანებში არსებობს, რომელიც შეიძლება რაღაც ინტუიციასთან იყოს დაკავშირებული, რომელიც წარსულის გადამუშავების სურვილთან არის შეზავებული. Можливо, це передача якоїсь трамвої, з необхідністю передавати трамву. І в результаті дуже добре є зібрано в літературі. Я сподіваюся, що ніколи вже не знадобиться говорити про це, і ці книги не будуть актуальними. В реальності насправді такого немає. І коли я говоримо про дослідження про мир, Пачана Брекодзе використовував такий термін, що мир – це позівання історії. І для мене це мене це вразило, бо це акт інстинктивний такий. І бо після цього починається війна в даному випадку. Це такі паузи певні між тою великою руйнівною агресією. І ми знову і знову стаємо свідками цього. Що стосується книги, якщо ми маємо право говорити про щось особисте, якщо це не буде дуже особисте. Особисто я, мені було надано право писати цю книгу, моє особисте, мій емоційний досвід особистий, що не був пов'язаний безпосередньо з війною, але був результатом великої травми. І мені здалося, що я більше можу розуміти. Між іншим, я не змогла би це запитати, але всім відомо, це ваша особиста трагедія. Ви відкрито написали про вашу трагедію, і, можливо, мабуть, можна пов'язати ці дві речі. Чому ви вирішили обрати війну для того, щоб от передати це все? Можливо, війна – це також є трагедією тої ж самої категорії. Дуже схоже одна на одну. І все, що бореться з життям і протистоїть життю, і спрямоване на знищення життя, чимось схоже на одне одного. І все життя – саме тому, що я не була з сім'ї, яка втратила члена сім'ї в війні, або мала члена сім'ї переселенця. Все дитинство в мирний час, в який ми почали жити після війни, я мала відчуття провини перед людьми, котрі пережили все це на собі. І втратили не тільки родичів, не тільки членів сім'ї, а загалом життя, майбутнє втратили ці люди, себе втратили. Якщо повернутися до вашого запитання, людина до війни ніколи вже не зможе бути такою, якою була після війни, не зможе, як до війни була. Ти вже не зможеш стати такою, якою ти була раніше. Тому перед тими ти відчуваєш себе нерівною. Мені здавалося, що всі співчуття є дуже поверхневими. Я мала з абхазськими колегами, з журналістами, письменниками спілкування, і тоді також мала відчуття, що якщо вони втратили людину у війні і мають відчуття, що ми маємо, що це відбулося за нашим втручанням, ми не зможемо стояти в одній точці. Вони все ж говорять по-іншому і вважають, що це я не розумію це, і це неможливо зрозуміти це, якщо ти сама не відчула, не пережила це все. І одна дівчина була в рамках семінарів, з якою я познайомилася, і потім через соціальні мережі не продовжилося наше спілкування. І єдиний випадок, коли ця дівчина зв'язалася, це була моя особиста трагедія, після чого вона вважала, що вже може спілкуватися зі мною, співчувати. Суспільство, яке розірвано війною, власне, фактор поєднання знову стає війна.
звідси йде власне метафора качель. Дитина має синдром відчуження. І дитина, якщо коротко сказати, це коматозний стан практично дитини, і ця дитина потрохи засинає, вона відмовляється від реальності і виходить з життя, стає відірваною. І летаргічний сон наступає. Цей синдром, власне, настає з дітьми тих сімей, які є переселенцями і біженцями. І це дуже важливо. Це дуже важлива психосоматична річ, важливо. Психіка намагається бути захистом для дитини, захистити її від тої реальності, в якій вона не хоче перебувати. І дитина засинає, і ніхто не знає, коли дитина повернеться до життя. Є випадки, коли діти повертаються до життя, і це все відбувається, коли сім'ї отримують притулок. Знову з'явиться надія, знову з'явиться можливість стабільно жити. І крім того, є також про стосунки пари Нія, яка є акторкою, і вона бере участь у фільмі, її знімають. Не знаю, мабуть, наші гості не знають, що вас знімали у фільмі «Нані Джанелідзе», яка також на цю тему. Фільм є також на цю тему. Це було перечуття якесь. Ви знали, що вас знімуть в цьому фільмі? Мене вже зняли, були тоді на той час в цьому фільмі. Це було, власне, йдеться про особистий досвід, технічний, емоційний. З реальності я, звичайно, не взяла цю історію. Коли запитуємо одна одну, що може зробити література і чи має література силу, мені найбільше важко було в час цієї війни, власне, втримати цю віру. Але в цій книзі також є про трансформацію, про катарзис, що може дати мистецтво людині. Тобто це засвоєння власне виконанням ролі. Коли ти стираєш от між персонажем і тобою межі. І так кожен автор робить між собою і між робочим столом, без продюсера і без режисера. Дуже схожий стан. І цей персонаж починає діяти, власне, твоїми устами, можна сказати, говорити. Ми послухали тексти трьох авторів, це були всі прози, а тепер Іу попросимо прочитати нам свої вірші. А також Діану попросимо, щоб вона прочитала грузинський переклад цих віршів. Пише сей. Are you reading prose? Yes. Есегі майнц. Тобто все ж читаємо прозу. На письменницькій резиденції у селі Видачів на Київщині. Уже 24 лютого маршрутки припинили ходити навіть до Українки. Таксі також відмовлялися їхати в Київ чи з Києва. Срул масштабіані омі медамеція. А один сасацило цар унда жгерде. Земте барес сам. Уже 24-го Україна мдець. Так себе цю
лютого маршрутки припинили ходити навіть до України. Таксі також відмовилися їхати в Київ чи з Києва. Коли одного дня я почула за вікном російську мову, я в селі, а в селі з нею, ясна річ, не говорять, подумала, ну все, приїхали, але обійшлося. Це були біженці з Києва. Опинилися в селі, де ти не знаєш жодної живої душі з обмеженою кількістю грошей і єдиним терміналом, який не працює, геть не орієнтуючись на місцевості. І не розуміючи, в який бік рухатися і що взагалі робити, не дуже тішило. Врешті-решт, двома машинами, двома електричками та одним потягом я опинилася у Львові. У 2014 році в Донецьку все було інакше. Ніхто не оголошував цивільному населенню про окупацію, тим більше ніхто не оголошував про війну. Не було воєнного стану, тому весь час здавалося, що це ще не кінець мирного життя, що з ситуації, де тебе зачинили в окупованому місці, ключі від якого викинули в річку Кальміус, є вихід. Насправді ж Донецьк ще з 1 березня, коли прапор так званої ДНР з'явився на будівлі облдержадміністрації, фактично було окуповано. Просто за всіма подіями Майдану і анексією Криму люди не відразу це усвідомили, навіть у Донецьку. Ну і зважитися на те, щоб поїхати з власного дому світ за очі, непросто. Я буквально з м'ясом віддирала себе від того, що любила, адже дім у Донецьку був для мене місцем затишку та свободи. Я довго відкладала від'їзд, купувала і здавала квитки на потяг, тягнула папірці з назвами міст, які гарячкою перебирала в голові. Коли тобі немає куди їхати, коли на тебе ніхто не чекає, кинути власний дім неймовірно важко. Саме лише усвідомлення, що якісь росіяни можуть вигнати тебе з дому, руйнує базове почуття безпеки та довіри до реальних практик. Зараз усі вибори були про інше. Ще наприкінці 2021 року ми з друзями говорили про можливість поїхати до них у безпечне місце. Я змогла їм пояснити, чому не хочу цього робити. Це внутрішній опір, якийсь дивний спосіб сказати «я не боюся», хоч я абсолютно далека від зайвої героїки і завжди повторюю, що ніхто не знає меж власного страху. А ще я, як і багато переселенців ще з 2014 року, часто повторювала, ми втомилися тікати від війни. У 2022 приніс мені небагато відкриттів на рівні прийняття подій. Єдиною несподіванкою стало, що у Львові мене вперше за 8 років російсько-української війни по-справжньому накрило бездомністю. Не тимчасовою, а такою, наче родима пляма на півобличчя. Хоч що роби, а вона ж нікуди не зникне. Так, мабуть, почуваються собаки безхатченки або ще придатні до вжитку речі, які викинули на смітник, бо вони вже не потрібні. 24 лютого 2022 року показало те, що не дуже приємно приймати. Я ніколи ніде тепер не зможу вкоренитися, ніде не почуватимуся своєю, ніде не матиму затишку. Що це означає для вас? Я навіть не знаю, що відповісти. Я не розумію запитання, я перепрошую.
Що означає 24 лютого 2022 року для вас? Я ще раз повторю, що означає 24 лютого 2022 року? Я розумію запитання, але я не розумію, що на нього відповісти. Просто. Я не розумію, що відповісти. Ану, тобто ви розумієте запитання, так? Так. Може, уточнюючи щось. Твоєї біографії дан ми відсіром дабадебулі харт Донецькщі. Ви народилися в Донецьку, але тепер проживаєте в Києві, так? Понятно. Ні, я живу у Львові. І, ну, власне, я просто не знаю, що можна відповісти про, що означає 24 лютого для мене, чи не для мене, тому що, ви розумієте, про це можна розповідати різними способами, можна казати, що який це трагічний день, можна описувати якісь побутові свої дрібниці, бо я фактично опинилася в селі в цей день, де я не знала жодної живої людини, і це і трагічно, і смішно. Тому що... Так. Так. І просто насправді я не можу дати якусь одну відповідь про це, тому що для мене війна почалася приблизно 1 березня 2014 року. Я чекала на масштабну війну приблизно з 1 березня 2021 року, коли вперше прочитала у колег про те, що воно може бути. І, відповідно, я думаю, що цей день не став для мене якимось трагічним. Навпаки, це було якесь відчуття полегшення. Як коли ти чекаєш на результати аналізів, що от цей страшний діагноз вже є, він вже тут, і тобі треба з ним щось робити. Так би я відповіла. Я хочу сказати, що було якесь очікування цього, але чи є надія, що це жахіття, яке було в повітрі, ніби очевидним було, але, можливо, не станеться цього. Чи була надія, що, можливо, було можливим, щоб цього жахіття не сталося до 24 лютого? Відчуття, переживання до 24 лютого. І те, що одного дня прокидаєшся, і те найжахливіше відбувається, ти навіть уявити не міг, а це вже реальністю стає. Чи це є переломним моментом? Що все, що можна було очікувати, продовжується? Якоюсь мірою вже не дивно? І в конкретній, якісь певній годині, це конкретній годині починається. От в такому контексті я запитую, власне, що таке 24 лютого для вас? Дякую. Дякую за уточнення. Я не людина надії, тому у мене надії не було, бо надія робить людей слабкими. Ну, може, когось вона робить сильними, але мені здається, що надіятися в тому випадку, коли ти розумієш, що надіятися нема на що, це слабкість. Я бачила людей, які заперечують війну, навіть після 24-го. Це страшно. Це страшно, бо ці люди психологічно не готові до цього досвіду.
І це буде мати для них психосоматичні наслідки, психологічні, розгубленість і так далі. Але полегшення полягало в тому, що ну, ти вже бачиш ту війну, яка вона є. Бо все ж таки я, як і багато хто, уявляла війну за моделлю 2014 року, повільне, ну, якби по землі просування глиб в країни. Звісно, що ніхто з нас, ну, може, крім експертів, не уявляв, що це будуть ракетні обстріли, власне, по всьому периметру, з якого Росія могла це зробити. От, і коли ти, ну, про це думаєш, то, ну, я не знаю, як мені відповісти на це. А, тоді я буду задавати інше запитання. У 2014 року, ви кажете, і справді, з 2014 року було це очікування, так як було, завжди було це очікування в Грузії, і все ж ніхто якось не вірив. І, мабуть, можливо, це було неправильним трактуванням реальності, що в Грузії не вірили, що справді почалась би війна. І в 2008 році почалася ця війна. Звичайно, до того часу в Абхазії була війна, хоча там трошки інша ситуація, і ми не будемо аналізувати зараз це все. Але під час всього цього періоду, як війна з'явилася в вашому житті, і коли ви намагалися вперше, щоб літературно опрацювати цю тему, щоб літературою дати відповідь на той стан, який був в вашій країні, можна назвати це реалістичне очікування війни чи війну, яку війною, яку пережили вже. І, звичайно, ця агресія жахлива, яка має жахливі наслідки і дуже багато жертв зараз. Ну, власне, після 14-го року, або лише за рік, або навіть за два, я почала про це писати. Тому що на вході, коли ти вимушений переселенець, в 14-му році не було міжнародної підтримки, не було державної програми вивезення людей з окупованих територій. Фактично, ну, якби хочеш – виїжджай, не хочеш – не виїжджай, твій вибір. Абсолютно, тебе ніхто ніде не чекає. І навіть короткотривалої підтримки, наприклад, на 3 місяці, як зараз було, не було. То просто банально було не до цього. Коли в тебе немає речей, в тебе немає чашки, ложки, ти не знаєш, де тобі жити. Ну, я не буду розповідати всі свої проблеми, то тобі не до літератури. Схожа ситуація була і цього разу, але в меншому, ну, якби менше. Бо зараз я одразу вже розуміла, що я десь буду, але я не сприймаю цю ситуацію, що я тут шукаю житло надовго або що. І тоді було велике бажання про це кричати і так далі, тому що ти відчуваєш дуже велику несправедливість. З тобою це сталося, а ти приїздиш в Київ і бачиш, як люди там живуть, як і жили. Там ресторани працюють, там люди ходять, вони посміхаються, вони кажуть, чому ти так погано вбрана, ти так виглядаєш погано. І вони не розуміють, що тобі просто немає речей. І це люди в твоїй країні. Ти думаєш, як? Але, ну, звісно, про такі речі ти не будеш писати, бо це дуже людське, дуже важко уявити досвід, якого ти не маєш. Особливо, якщо обставини дозволяють це. Ну, це і боляче, а з іншого боку, може, ще велике щастя тих людей, що вони того досвіду не мали. Бо в цьому досвіді немає нічого доброго. Він взагалі ні для чого не потрібен. І у мене образ якби вигнанця, вимушеного переселенця, досвід, який ти не можеш розділити з іншими людьми, яких ти маркуєш як своїх,
як таких же, як ти, за ідентичністю. Це якесь абсолютно, ну, неможливість знайти собі місце. Це як біль у хребті, да, коли ти не можеш лягти і так 8 років, так, щоб тобі не боліло. А зараз у мене було абсолютно інше. Зараз настільки масштаб змінився, кількість трагедій, ну, трагедій, масштаб, спосіб, який це робиться. Ну, бо тортури, там, ну, зґвалтування дітей – це інше, ну, ніж мій досвід, наприклад. І коли я на все це дивилася, я просто, мені здавалося, що слова нічого не можуть, що будь-яке відео може все пояснити. Бо дуже складно жити, знаєте, як сказати, коли війна як реаліті-шоу виглядає, да, і коли певні концтабори виглядають як реаліті-шоу і так далі. І ти думаєш, ну що ти можеш тут сказати, так, щоб це було чесно, щоб це було літературою, бо в пропаганду якусь, навіть щось там ура, патріотично, героїчно, дуже легко скотитися. Але це не література. Може, це можна підтримувати людей десь на фронті, піднімати дух, але це не література. І це відчуття якоїсь абсолютно, коли втрачені всі, ну, якби кордони між речами. Ти не зрозумієш, де закінчується те, що тим, чим ти займаєшся, там, волонтерство, коли воно стає літературою, коли закінчується література і починається життя. Це якийсь такий вибух, в якому ти не можеш зрозуміти, де ти, хто ти, що ти тут робиш і що ти можеш. А після того я просто пам'ятаю, що якісь там, якась думка там про минуле, я записую цей текст, але я не сприймаю його з цих літератур. Ми не маємо дистанції, ми не сприймаємо це як матеріал. Власне, чому пишуть зазвичай там друге і навіть третє покоління, навіть в тій же Америці зараз, ну, літератур, тексти про американсько-в'єтнамську війну, які дуже-дуже знані, популярні і викликають резонанс, пише третє покоління, яке цього не досвідчило. Нам страшенно важко зараз писати, але ми розуміємо, що, ну, а хто крім нас? Це обов'язок. Це, от, власне, це обов'язок, може, навіть громадянський, а не літературний, писати, щоб зберегти цей час, свої якісь рефлексії, спостереження і, власне, свій досвід. Дуже дякуємо за такі емоційні слова. Хоч я велика запитати вас, метафори є дзеркалом літератури. Я читала ваші вірші дуже багато, і там ви говорите таке. Метафори є викривленим дзеркалом літератури. От ви кажете зараз, що дуже важко відокремити, надати в художню форму цьому всьому, зробити художній текст цього всього, надати от автентичні такі відчуття, що зараз у вас є. Коли ви дивитесь на це все, можливо, після поколінь отримає це все форму якоїсь іншої літератури, але зараз це більше опис того, що відбувається, так, мабуть, тих переживань, тих подій, які відбуваються, ніж перероблення їх певними метафорами. Тобто це більше опис чи перероблення метафорами? В моєму випадку не опис, бо я не, ну, не люблю наративну поезію. Ну, в сенсі, це не моє персонажево, бо це доволі легко змоделювати, створити, взяти якийсь досвід. Я просто намагаюся сконцентруватися на якісь емоції, а це дуже важко, бо всі українці зараз мають проблеми з пам'яттю, з концентрацією, взагалі з розумовою, інтелектуальною діяльністю. Навіть волонтерити простіше, бо це проста фізична праця, де ти закінчив, воно пішло далі, закінчив, пішло далі. Чому криве дзеркало? Тому що
є якийсь такий момент якоїсь, як завжди, це було і в 14-му, і зараз, да, ну от література, вона до певної міри це екстрав'ятники, да, тут таке горе, а ти пишеш вірші. Взагалі найскладніше дозволити собі це продовжувати, бо навіть якщо ти досвідчуєш війну, все одно це дуже важко зробити це літературою, бо ти завжди є дзеркало, є той момент, коли ти відходиш і дивишся на це збоку. Ну, література працює через дистанцію, це неможливо. Але є не опис, але, можливо, ощадливість деяка в мові і бажання, ну, не робити з цього чогось пишного, чогось естетського, бо це б уже було аморальним. Галіна, როგორ пікробт, калебис мир данахули омис? Як думаєте, війна очима жінок по-іншому дивиться, от чоловіки по-іншому пишуть про війну, ніж жінки? Ну, це комплексне питання. Я відразу скажу так, що, по-перше, в Україні воюють не тільки чоловіки, але й жінки. Це значна частина наших військових теж. Я думаю, що по-різному дивляться не чоловіки і жінки, а вододіл полягає в іншому місці. По-різному дивляться ті, хто дивиться на війну в приціл, або дивиться зовсім в притул, має можливість бути убитим, скажімо, кожного моменту, це зовсім інший ракурс війни. І я розумію, що той, хто дивиться з великої відстані, має теж інший ракурс війни, і це незалежно від того, чи це чоловіки, чи жінки. І, відповідно, той, хто дивиться через призму тих людей, яких він любить, але які знаходяться на війні, це теж інший ракурс війни. Я думаю, що жіночий досвід, оце питання, яке ви ставили про жіночий досвід війни, він дуже різний. Він насправді це і досвід жінок, які воюють і зіштовхуються з цим. Це і досвід жінок, які в перші дні війни тікали в дуже важких умовах, разом з дітьми виїжджали кудись за кордон, рятували дітей. Це і досвід жінок, які залишилися і вони волонтерять, і, наприклад, вони постійно працюють з цим. Це насправді важка така річ, яка теж здається, ніби це фізична, тільки фізична праця, от я говорила, але насправді бути весь час в стані щось робити, це різновид такої якоїсь самопосвяти. І це жінки, які, наприклад, беруть на себе таку звичайну рутину побутову, для того, аби хтось десь, хто знаходиться на відстані, на фронті, там, чи міг не думати про те, що вдома, ну, тобто, щоб міг мав забезпечений тил. І от всі ці досвіди, це різні досвіди. І насправді дійсно велика з війною, дуже велика проблема з тим, що люди, які мають оці всі дуже різні досвіди, між ними часто виникають, їм дуже важко часом порозумітися. І українське суспільство зараз надзвичайно поляризоване. Кожен намагається свій досвід, тобто виходячи з позиції свого досвіду, кожен не знає, не може опинитися в іншій шкірі, не може вдягнути інших чужого взуття і пройти його шлях. І виходить так, що література якраз, я ще зрозуміла один важливий сенс – оте, що ми пишемо, воно дозволяє, воно сприяє порозумінню. Тому що ми фіксуємо різний досвід, і ті, хто є на війні, вони теж пишуть. І їхнє бачення ситуації, теж їхній, те, що вони фіксують, зовсім інакше. Я вже не кажу про досвіди людей, які ще не можуть говорити, які невідомо, чи зможуть говорити, які знаходяться в окупації, які пережили найжахливіші речі, які з ними ставалися. Я думаю, що це той досвід, з яким ми будемо мати справу упродовж наступних кількох десятиліть. Це занадто велика травма кожної людини, яку література буде ще дуже довго перетравлювати і робити доступною, якби робити її такою, заводити її в те місце, де вона вже не болітиме.
це, мені здається, що це насправді це на довгий-довгий час ми маємо цю перспективу. Саме це хотіла запитати у вас, Вія. Як думаєте, після цього, чи можливо писати про інші теми? Чи це війна буде тою темою, яка визначить на наступні десятиліття літературу в Україні? Чи буде війна це? Звісно, звісно, що визначить, тому що є приклад Балкан, де вже там 30 років да, про це пишуть і будуть писати. Але звісно, що, як сказати, суто з літературної точки зору, звісно, що люди не будуть писати лише про війну. Тобто, якщо пояснювати це через аналогії з живописом, десь війна буде на передньому плані, так що от герої так будуть стояти, а десь вона буде десь на тлі. І так, навіть я так пишу, десь там просто вкраплення. Тому що будь-який митець, навіть я пишу 8 років про це, Галя, до речі, також, ти не можеш вийти за межі власної суб'єктивності. Тобі треба подивитися інакше, написати про щось інше. Потім війна втомлює. Вона і втомлює, і стимулює. Це дуже специфічно. Це, наприклад, знаєте, як щось таке між тим, що ти мусиш про це сказати, і автоагресію такою, що ніби ти залежиш від цієї теми. Тобто воно визначатиме, а звісно, що будуть писати люди, які будуть бунтувати, звісно, що це буде не завжди очікувано, будуть писати, може, і про такі досвіди, які нам не подобаються, і так далі, і так далі. Просто зараз масштаб такий, що ми ще його не можемо осягнути, перебуваючи всередині. В наступному етапі література нам покаже масштаб, щоб ми хоч якось могли розуміти, що з нами сталося. Потім ми будемо уточнювати це, а потім вже, можливо, заходитиму в порозуміння, бо досвіди дуже відмінні. Сказати мені страшно в Харкові, Маріуполі, Миколаєві і Львові – це різні страшно, це різні досвіди. І уявіть, скільки ще літературі працювати, щоб пояснити різницю. Я, власне, хотіла додати одну маленьку ремарку, що мені здається, що про що би ми не писали далі, якоюсь мірою воно все одно буде про війну. Це такий дивний момент. Звичайно, хотіла якраз сказати це, незважаючи на те, що ми почали пізно, вичерпується наш час, хотіла. Ми можемо безкінечно говорити про цю тему. Не знаю, чи там та чула, у творі там, та й взагалі немає справжньої війни. Сцен війни немає, так само, як немає сцен війни в Екі. Це той фон, який розповідає, власне, про всі травми, які отримали люди під час війни. Це все дуже свіже, порівняння з свіже. Якщо не будемо рахувати, що 2014 року ця війна почалася, це дуже велика тема. Ця війна вплинула також на нас дуже. Думаю, що навколо нас весь світ змінила ця війна, так що багато цікавих опрацювань, осмислень буде щодо цієї теми. А зараз головне, щоб ця війна завершилася, люди не гинули, і щоб була війна, щоб був мир. Ми бажаємо вам це. Слава Україні, слава Грузії!